додавлено нових штучних майданчиків, синтетичним покриттям, бігові доріжки. Просто робити сучасний спортивний майданчик. Наприклад, де ви бачите так по пам'яті, де от треба оновити? Де будуть ходити люди, де дійсно збіжиться народ і буде займатися спортом із задоволенням? Будь ласка, 18-та школа, стадіон. 4-й ліцей, маєте на увазі? Так, да, так. Да. Там стадіон, бігові доріжки, площа. Дозволяє. Да, звичайно. І так, таких було визначено 10. І такі, що підходили під види спорту. Волейбол, баскетбол, це багатофункціональність, поліуретанове покриття. Там, і плюс відновити це футбольне поле, навіть воно таких розмірів, що не дозволяє проводити навіть чемпіонат міста, щоб команда приймала суперечку.